Василь Симоненко. Берег чекання. Через душі, мов через вокзали, гуркотять состави почуттів. Може сподіватися зухвало, вірити й ждати поготів. Та не вірить, я не маю змоги, обіймає сумніви огонь. І червоним ліхтарем тривоги зупиняю поїзда твого. І стою на березі чекання, що ти мені з гуркоту кричиш? Станеш ти біля мого благання, чи до інших станцій просвистиш?